В Одеському порту викрили незаконний канал експорту соняшникової олії. Її через фіктивні фірми закуповували в Україні за готівку, без жодних документів, і продавали за кордон. Правоохоронці вилучили понад 1500 тонн олії, яку вже завантажили на судно і приготували до вивезення. Вартість контрабанди – майже 33 мільйони гривень. Також митники анулювали документи на незаконний експорт іще однієї тисячі тонн нелегального вантажу.